Я думаю, що ми почнемо, Руслан Володимирович. Коротенько про взагалі стан, да, про протидії і ситуацію, яка у нас в області на сьогоднішній день по боротьбі з цим явищем. Які найрозповсюджені такі способи і види цих крадіжок? От. І подальше ми вже перейдемо до безпосереднього відділу Державної служби охорони, як основний підрозділ, який профілактує і забезпечує таке охорону об'єктів. Охорону, да, в тому числі і партнерів. А потім вже перейдемо до питання. Дякую. Ну, насамперед хочу зауважити, що Державна служба охорони на сьогоднішній день – це єдина охоронна структура в державі у нас, дії співробітники яких чітко визначені законодавством щодо озброєної охорони, а також їхні повноваження і їхні функції щодо дій до правопорушників. Мета, чому ми сьогодні зібралися, мета насамперед довести до наших мешканців, що напередодні новорічних, різдвяних свят Державна служба охорони проводить всеукраїнську акцію під назвою, під умовною назвою «Квартира під охорону». Мета насамперед цієї акції, в зв'язку з тим, що багато наших громадян зараз виїжджають на відпочинок, на, будемо казати, зимові канікули. Подібна акція проводилась також нашим підрозділом в цьому році, це в травні-червні місяці, також напередодні літніх канікул, щоб забезпечити від якихось протиправних дій на помешкання громадян, а також щодо надійної охорони їхнього майна. Насамперед, умови проведення даної акції є те, що, судячи із статистики, що іменно в цей період, звісно, і зловмисники теж знають, що багато громадян виїжджає, тому є попит на якісь крадіжки з помешкань громадян. Сама умова надання такої послуги, насамперед, це власник помешкання звертається до нас у відділ. При надходженні такої заявки, в кратчайший термін, вона попадає до відповідального інженера, який в найкоротший і вигідний для власника помешкання термін зв'язується, визначає про систему охорони, яка буде найкращою для даного об'єкта, будемо так казати. І після того, після проведення монтажних робіт, заключається договір на той чи інший період, щоб ми взяли майно і помешкання громадян під нашу охорону. Під час акції будуть надаватися знижки у вигляді 50% на проведення монтажних робіт. Також буде встановлена щомісячна абонентська плата, яка буде сягати десь для квартири близько 100 гривень, для будинку близько 120 гривень. Значить, на сьогоднішній день підрозділами нашої служби здійснюється охорона понад 3000 об'єктів. Із них більше 1300 власників на сьогоднішній день довіряють під охорону майно, ну, свої помешкання, це будинки, а також квартири наших громадян. Що ще хочеться зауважити, те, що Державна служба охорони здійснюється в основному два види охорони – це фізичне виявлення сигналу тривоги, група затримання отримає це повідомлення і в кратчайший термін протягом декілька хвилин прибуває на охороняємий об'єкт, де його блокує, і потім, в разі, якщо є спроба проникнення, визиває слідчо-оперативну групу для проведення подальших дій. Ну, вкратце, отак, якщо можна. До нас питання. Які питання? Хотілося б дізнатися більше про цю групу, яку ви затримали. Скільки там загалом було епізодів?
Скільки епізодів було, скільки було учасників цієї групи, скільки вони розстрілювали по нашій області, скільки збитків завдали громадянам? Ну і про цю одеську групу мовити. Ну це було, дозвольте, значить, якщо брати тут по тій першій, вона була ще влітку у нас. Я стосовно останньої групи. Ну, на щастя, їм не вдалося довго попрацювати у нас протягом останнього місяця. Вони у нас скоювали крадіжки. І цей, в принципі, за, я вважаю, що ну, нетривалий проміжок часу нам вдалося вирахувати їх. Ця група складалася з трьох чоловік. Я вже говорив попередньо, що вік їх від 30 до 40 років. Організатор даної групи 5 раз судимий саме за квартирні крадіжки. Остання, якби останній факт, за який він відбував покарання, значить, це було більше 20 епізодів на території однієї з західних областей України. Якщо брати по нашій території, то ми десь обґрунтовано підозрюємо у скоєнні вже на сьогоднішній день більше 10 крадіжок квартирних. Ну, але це ще не остаточна цифра. На даний час проводяться в першу чергу відповідні слідчі дії, експертизи відповідні. Я думаю, що найближчим часом буде встановлена причетність і до більшої кількості квартирних крадіжок на території області, саме цією групою. Якщо брати попередню групу, то попередня група так само встигли у нас ну, трошки більше місяця. Тобто декілька разів заїжджали. Проживали, якщо брати, ну, що цікаво, те, що в останній період більшість груп, які гастролерів, які заїжджають до нас саме з метою скоєння таких видів злочинів, вони винаймають помешкання через маклерів. Оскільки розуміють, що в готелях на сьогоднішній день не вигідно поселятися, оскільки міліція може володіти інформацією про те, що саме вони проживають в тому чи іншому готелі. Тому використовують послуги наших маклерів. А також і просто приватні громадяни, які здають свої будинки чи там квартири подобово там в найм. Я вже наводив приклад по щодо збитків, наприклад, по Глибоцькій крадіжці сума завданих збитків була оцінювалася 90 тисяч гривень. Тому, якщо підсумувати, ну, переважна більшість, але що хотів замітити, що в більшості випадків гастролери, які заїжджають, вони скоюють крадіжки в помешканнях, не підбираючи, хто власник, а підбирають собі найлегший, найпростіший спосіб проникнення. Тобто, вивчаючи, наприклад, один чи інший там під'їзд, перед тим проводять розвідку, придивляються до дверей і переважно вибирають такі, як би сказати, замки недорогі, які найпростіше для них вскрити. Були випадки, коли, знову ж, остання група, коли вони за собою зачиняли двері. Якщо брати один з епізодів, це по території Вижницького району, власниця помешкання виявила відсутність грошей через 2 дні. Про те, що тому й десь і не помітила про те, що у неї була скоєна квартирна крадіжка. Проникають в помешкання, не перевертаються, тобто працюють так, щоб культурно. Ну, а можна загально, що можна там одеська ця група і оця остання? Ну, приблизно, хоча б яка сума. Ну, я зараз не готовий. Я можу вам в телефонному режимі, щоб то не було голословно, що стільки конкретно, бо то буде неправильно, що я назву цифру, а вона буде не відповідати дійсності. Я можу по телефону вам в телефонному режимі. У мене є 2 питання. Так. Перше, те, що збільшила кількість крадіжок, то зрозуміло. А от сама структура. Інтенсивніше почали працювати ці злодюжки, чи збільшується і кількість їх кількість? Я ще забув, дозвольте, бо я зрозумів питання, значить, але перше, це не навів приклад, про є у нас ще такі громадяни, які просто забувають за собою зачиняти двері. Так само у нас
був, ну, тобто випадок, де влітку ми затримали особу, яка підозрювалась нас протягом літнього періоду на території міста Чернівці. Безпосередньо було ряд нерозкритих квартирних крадіжок, де злочинці проникали шляхом вільного доступу. Тобто, скориставшись тим, що вдома відчинені двері, заходили, після чого викрадали все, що лежить в коридорі. Ну і більшість тих потерпілих забували просто в своїх сумках, це переважно жінки, забували свої грошові цінності там, ну, та інші там особисті речі. Було затримано таку особу, теж раніше судимий, і що саме цікаво, що всі рази, які він відбував покарання, він відбував саме покарання за такий самий вид злочину. Тобто відсидів за скоєння саме таких крадіжок, знову вийшов на волю і нічого іншого не придумав, як скоювати саме такі злочини. У нього все налічувалось більше 20 епізодів. Ну, скільки мали би зробити? Що, оптом? Через вікна не йшов? Так. Щодо інтенсивності. Ну, якщо брати, то в цьому році, навіть при тому, що у нас десь є збільшення, але таких, якщо брати кваліфікованих, про які я говорив, це злам серцевини, там підбір ключа, то у нас є зменшення. Тобто зменшення таких саме квартирних крадіжок і зменшення заїзду від гастролерів. Переважна більшість вже скоюється таких якби некваліфікованих злочинів, де забув двері там, чи, наприклад, був вхож в сім'ю, є й такі види злочинів, але кваліфікованих саме, які вчиняються такими групами, то у нас є зменшення таких квартирних крадіжок в порівнянні з минулим роком. Ну, якщо я думаю, що однією з причин є все ж таки те, що як би не було, вони після того, коли триває досудове слідство, потім, як кажуть, попадають в руки правосуддя, етапуються в різні виправні установи України, і інформація про те, що, ну, їх тут затримують, я думаю, їм стає відома, тому, можливо, це десь сприяє. Все-таки хочу сказати, що в плані профілактики, найкраща профілактика, коли злочинець знає, що за скоєний злочин він попаде в слідчий ізолятор. Тому, думаю, що це одна з причин. Ще одне питання. Крадене, ви повертаєте після рішення суду по справі, чи є випадки, коли повертаєте громадянам викрадене до? Ну, як правило, це після рішення суду. Тільки після? Після рішення суду. Ну, є випадки, коли й повертають. Ну, в більшості, як правило, да. Оскільки під час судового розгляду можуть виникнути питання у суді, то він може, тому, як правило, це тільки після суда. Ну, але є випадки, коли й повертають. Це все залежить від того, як, ну, як слідство вирішить, в принципі. Скажіть, будь ласка, а це випадок з мешканцем Одеської області, який зібрав якусь певну групу людей. Скільки у них зібрав, чи були серед тих злочинців мешканців нашої області? Їх було четверо, четверо осіб. Жодного з них не було мешканця Чернівецької області. І так само один в один спосіб приїхали через інтернет, з'ясували, яке їм житло підходить, винаймили знову ж через маклерів і під час проживання скоїли квартирні крадіжки. Якщо брати по часу, то переважна більшість цих квартирних крадіжок скоювалась ними саме в період часу з 8 до обідньої перерви. Траплялись випадки, коли після обіду, ну це менше таких випадків, переважна більшість їх в першій половині дня. А якими способами проникнення в квартиру вони користувалися і що конкретно крали, крім валюти і золота? Значить, спосіб – це злам серцевини замка. Викрадали так само в переважній більшості гроші, золоті прикраси.
Але траплялися випадки, коли і могли побутову техніку. Тобто ноутбук, такі необ'ємні речі, там iPad. А в цілому більшість злочинців викрадають гроші і прикраси для того, щоб ну, легше було з тим втікати з місця скоєння злочину. А серцевиниця в основному з китайським замків, легше їх відкривати? Ну, серцевина залежить від того, який є зацеп на замку. Тобто, чим більше вона виступає з дверей, тим легше її зламати. Тобто, якщо її можливо зачепити ключем, ну, є декілька способів. В більшості випадків для зламу замка злочинці використовують простий, як кажуть в народі, газовий розвідний ключ. Тобто затягують і одним буквально рухом. Це не складна річ, якщо потренуватись, то... Тому... Ну, я вам скажу, що відверто пробували самі, то половина дверей рознесли, в хату не змогли проникнути. Попросили спеціаліста, раз, два, все, два рухи і... Тобто на все треба набити руку. Так, да, воно збоку виглядає, що все просто. А? Так що якщо після виходу запас, то місце... Ні, ну... Так. Я хотіла би, щоб ми надавали Мартиновичу Володимировичу. Оця акція, де на 50% буде скидка, скажіть, будь ласка, хоча б приблизно, бо зрозуміло, що це має бути спеціальна схема, і це залежить від схеми. Але щоб люди знали, наприклад, ми напишемо від і до вартість повну. І інше питання, хотілося б знати, чи є у вас такі дані, чи були крадіжки з квартир, які охороняють ваше споряд? Зрозуміло. Ну, що стосується акції проведення знижки на 50% на проведення монтажних робіт. Скажу, що якщо абонентська щомісячна оплата визначена нашою, будемо так сказати, тарифною сіткою, то що стосується знижка на проведення монтажних робіт, зрозумійте правильно. Наприклад, тому що ті прилади, які будуть встановлювати, а нашою службою встановлюються тільки сертифіковані прилади, які пройшли повністю сертифікацію в нашій державі, будуть встановлюватися прилади, оплата яких буде відповідно проведена повністю. А проведення вже монтажних робіт нашими співробітниками буде проводиться з 50% скидкою. Сказати, яка ціна буде обумовлена, залежить від обладнання, яку охоронну сигналізацію виберуть власник.